половина лютого, а в Карпатах ще ялинка при повному параді. І це не бутафорський сніг та лід. Бурульки на ялинці, прикрашеній по-новорічному, по-різдвяному святково, також цілком природні. Усю цю натуральну декорацію доповнили ще й казковим містечком, яке побудували з нуля. Вже друга локація споруджена на Буковелі для зйомок сімейного фентезі «Тільки диво». У грудні минулого року зйомки за участі міністра культури, який виконує у фільмі роль батька, відбувалися над озером молодості. Там розташований дім Марії. Тепер тлом для сімейної казки стали засніжені ліси, посеред яких на галявині збудували ціле місто. Нашим акторам це точно додає настрій. Вони чесно мерзнуть. Були дні мінус 10 і мінус 15. Вони все ж таки не в дуже таких теплих костюмах. Кіноказку знімають більше 200 людей на замовлення Мінкульту та Держкіно. Завдяки останньому стрічка отримала понад половину своєї вартості – 44 мільйони гривень. Події відбуваються в 17 сторіччі. Це гарна, красива сімейна історія. Двох дітей, у яких хворий батько, і тільки диво може допомогти. Це вигадка, але реальна історія. Це все, що навколо. Навколо малий льодовиковий період, який був в Європі в 17 сторіччі. І саме на цьому побудована друга сюжетна лінія. Це ковзани, лижі, буєра, парусники на лижах. Тобто все, що люди вигадали, тому що люди мали якось пересуватися, тому що все замерзло. Буквально за пару сотень метрів звідси катаються на лижах і сноубордах абсолютно сучасні люди. А тут панує атмосфера 17-го чи 18-го століття. Загалом дуже древній час, коли можливо було абсолютно все. Навіть квіти троянди розквітали посеред зими і тішили мешканців цього казкового містечка своїми ароматами. Ця масштабна декорація, яку завдяки цілодобовій роботі спорудили за місяць, має назву «Ніколас Сіті». Я бургомістр цього казкового міста. Ну це диво, я б залишив його назавжди тут. Зробив би його об'єктом туристичним в Буковелі. Мені як меру дуже приємно і зручно керувати таким містом, в якому відбуваються дива. Я, коли працював в дитячому театрі, був гарбузом, двічі грав їжачка, індиком був, а от бургомістром не був. Отут сталося диво, я нарешті буду бургомістром. Ще один господар міста, іменем якого воно зрештою і назване – Святий Миколай. Мій дідусь був Ніколаєм і хотів стати священником, і в роду є священники по лінію батька мого. А тут Миколаївград. Я говорю, ні, тільки не це не мій рівень. Говорить, ну там будете літати, буде така парусна лодка. А я займався парусним спортом, колись був чемпіоном Києва по парусу, коли був дитиною. І думаю, це можливо. З 23 років я не галився ні разу. І коли я йду по вулиці, зараз я в Львові живу вже 4 роки, то в Львові, о, Святий Миколай йде. Цілком ймовірно, що Святий Миколай був рибалкою або моряком. Адже живе він у Ніколас-Сіті, який розташований на березі водойми. Якої саме складно сказати, але всі атрибути великої водойми тут присутні. Київ, Львів, Івано-Франківськ і Коломия. Ролі казкових героїв виконують актори звідусіль. У казці, я гадаю, немає негативних ролей. Просто не дуже гарна така людина, яка буде створювати різні неприємності головному герою. Це Северин. Тобто, звичайно, повинна бути людина світла і трішки темна. Але у прогресі я маю стати все ж таки, щось зрозуміти і стати доброю людиною. То хто ви? Хто ваш герой? Мій герой – це син з дуже багатої родини. Ось вони дуже впливові. Ось, і вони, в принципі, володіють ось цим невеличким містечком. Ви мажор? Ну, да. Доктор Флюс, я ж лікар, я можу дозволити собі такий костюм носити. Хотілося, щоб це була така народна казка, щоб брали з неї приклад, як треба себе поводити в житті
злітними. У стрітці знімаються також півсотні професійних спортсменів із Федерації фігурного катання України. Хоча кастинг серед акторів теж проводили з обов'язковою умовою – уміння кататися на ковзанах. Ковзани будуть старовинні, ми їх привезли з музею Амстердаму. І частково виготовляли в майстернях наших. Аж п'яти чухається, так хочеться стати на ковзани. Тим паче такі стилізовані під 17-18 століття, на які наразі стають актори, котрі починають зйомки масових сцен. Зі столиці на зйомки приїхав і хвостатий актор, а точніше актриса. Її звуть Жужа. Професійна, вона з дитинства знімається. А де вона вже знімається? В рекламі був кастинг і по зовнішньому вигляду. Вона підійшла. Ховайся. Ну, щось розуміє. Маленька ще. Цю кицю пара головних героїв рятуватиме від жорстокого поводження неприязної працівниці сироварні. Його по фільму забудь Бацо. Зараз будемо кидати справжнього кота в кучугур. Абсолютно всіх на площадку. У містечку, що стало основною локацією зйомок, є все необхідне для життя. Від корабельній млина до дамських і магазинів іграшок, а також кондитерської. Це може бути або вітрина продуктового магазину, або аптека. Бо колись, в давні часи, в ті часи, коли відбувається дія фільму «Тільки диво», лікувалися природніми методами – перцем, чесничком, квасолькою. І тому подібними речами, які дарує нам природа. А ще на центральній площі міста розташувалися житлові будинки простих міщан і багатіїв, дім із журавлем, ринок і шинок із невипадковою назвою «Гольфстрім». Адже казкові мешканці Ніколас Сіті мріють про тепло та літо, якого тут не було вже 7 років. Казкові будиночки у казковому місті, в казковій країні. І все це тільки диво. Фільм фентезі, який наразі знімають у Карпатах, починаючи з грудня. Друга половина лютого, тут все ще святкова атмосфера. І пануватиме вона, як мінімум, до березня. Оксана Квітнева, Ігор Попик. Спеціально для ТРК Карпати із Буковелю. Найпрекрасніше, що тут було, це кіт.